ефірі ТРК «Балінформкомпанія». Випуск новин про головні події нашого міста і не тільки розкажуть наші кореспонденти. В студії Ольга Ігнатова. Вітаю. В Балті через пожежу загинуло двоє людей. Жінці було 63, її товаришу – 65. Як повідомляють сусіди, Галина мала палку любов до оковитої. Нещодавно отримала пенсію. На посиденьки до неї зайшов Геннадій. А опівночі під час пожежі надзвичайники знайшли обох мертвими. Та наслідки пожежі могли бути значно гіршими, адже через стінку живе ще одна родина. Тетяна Глуха каже, вони з чоловіком народились у сорочці, адже дивом лишилися живими. Врятували двох сусідів, пару молодих людей, що побачили пожежу і зателефонували 102. Я дуже вдячна цим дітям, що вони нас спасли. Бо якби не вони, нас би не було вже. Ми лягли спати. І в 12 ночі в нас стук в двері, в вікна, вставайте, ви горите. Криша обща, ми могли згоріти, ми могли задихнутися. Сусід то саме подзвонив, говорить, як де ти? Я говорю, що у мене в порядку. Я з окна смотрел, бо я хожу плохо, я мав упасти. Часто вони пили тут, добре, що діти ще ночі йшли, побачили. Та й визвали пожарні, бо щоб не побачили, та й сусіди були б, пострадали б, згоріли б. Прийомна дочка загиблого Геннадія Тетяна Ярова каже, батько виховував її з 5 років. Ставився добре, а от матір ображав. Вони прожили разом 45 років. Кожного дня чоловік ходив до своєї подруги Галини, бо разом розпивали спиртні напої. Я хвилююся за маму, у неї дуже хворе серце, він дуже багато, ну було й добре, було й погане. Ну мама дуже за ним шкодує. Пожежні приїхали лише за 2 хвилини. На місці подій знайшли 2 тіла. На столі – рештки алкоголю та багато недопалків. Загиблих громадян було виявлено в різних кімнатах на підлозі. Вони були одягнені. Ознак насильницької смерті зовнішніх ознак не виявлено. Вікторія Волошина додає, піч в будинку була холодною. Побутовими приладами не користувались, бо електропостачання давно припинили через заборгованість. Тож, що стало причиною загоряння, поки невідомо. Відповідь на це питання дадуть експерти. Ольга Ігнатова, Юрій Балагула, «Балінформкомпанія». І ще одна страшна пожежа. В селі Кармелюківка Балтської громади один із мешканців згорів живцем. 22 жовтня у вівторок Олексій Шаповалов вирушив провідати старшого брата Сергія. У дворі відчув запах диму. Горіла літня кухня, де мешкав брат. За словами родичів, загиблий Сергій Шаповалов мав погані звички. Він надіявся, що його брат живий. Але коли узнав, що брат уже мертвий, взагалі був в стані шоку, перш за все потрібна техніка безпеки. Алкоголь і вогонь вони ніколи не були сумісними. Все время пив, я сварилася, плакала, ви мене не слухав. Представляєте, це ж дитина моя. Мені кажуть, що він прийде зараз. Ох, я вже ніколи не прийде. Дійсно, для мене, голубка моя, це дуже страшно. Він непогана був людина. Діло в тому, що він дружелюбний, відвертий, допомагав усім. Балтським пожежникам, аби дістатись до Кармелюківки, знадобилось 24 хвилини. На місці події працювало одне пожежно-рятувальне відділення та 7 фахівців разом із керівництвом. Вогонь від палаючої літньої кухні міг також пошкодити будинок поряд. Будівлю врятували, а от господар загинув. Фахівці пожежної частини припускають, що пожежа сталася через те, що Сергій Шаповалов палив у ліжку, але офіційного висновку чекають від експертів. Було виявлено труп домогосподаря даного житлового будинку. Він був обгорілий, тіло обгоріле, одяг натільний також був обгорілий. Ні нелегалам. 18 жовтня в Україні стартувала загальнодержавна операція «Мігрант», яка триватиме місяць. Державна міграційна служба разом із правоохоронцями та прикордонниками розпочали профілактичні заходи, зокрема і в Балті. Планують перевіряти місця, де зазвичай живуть і працюють нелегали. Речові та продовольчі ринки, гуртожитки та готелі, розважальні заклади, також вокзали та автостанції і прилеглі території. А ще автомобілі з іноземною реєстрацією та водіїв. Ми звертаємося до мешканців міста Балта. Якщо ви володієте будь-якою інформацією,
Щодо порушень законодавства з боку іноземців або осіб без громадянства, звертайтеся до Балтського відділу поліції або телефонуйте за номерами телефонів 102 або 22802. Як повідомляє Державна міграційна служба в Одеській області, за 9 місяців поточного року в регіоні виявили майже 1500 нелегальних мігрантів. Майже всім їм дали час на повернення додому. Якщо ж вони цього не зроблять, на них чекає примусова депортація. За 3 квартали цього року таких випадків було 64. До того ж, більше 3000 іноземців оштрафували на 1700 гривень. Загалом це складає майже 5,5 мільйонів. Зокрема, в Балтському районі від початку цього року виявлено 8 нелегальних мігрантів, прийнято рішення про примусове повернення відносно 8 осіб та покладено штрафів на 13 осіб. Нові вікна та двері в Загнітківському будинку культури, що у Кодимському районі, з'явилися в рамках програми з розвитку північних районів області. Подробиці – далі. Зовні ця будівля мало нагадує типовий будинок культури, але саме тут збираються учасники художньої самодіяльності різних поколінь. Є тут і школярі, і люди поважного віку. Усіх об'єднує творчість. Так, протягом вже 40 років цей заклад є творчою кузнею для учасників ансамблю «Майстриха». Зелене листя, білі каштани, ой, як то сумно, як вечір став. Нині «Майстриха» готуються до своїх чергових гастролей. Цього разу їдуть на Вінниччину. Братимуть участь в українських вечорницях. Ходимо на репетицію, до це продемо, до втикаємо, ми тут все робимо. Мені подобається ходити. Я люблю колектив, люблю співати, люблю танцювати. І ми приймаємо тут участь, їздимо і в Одесу, і в Київ, і кругом нас запрошують. Художній керівник Світлана Олійник розповідає, будинок культури був споруджений ще у 30-х роках минулого століття. Взимку в приміщенні було не просто холодно, тут свистав вітер. Бідкалися люди, бо відвідувати репетиції було просто нестерпно. Тож, коли будівлю оснастили новими вікнами, дверима та обігрівом, щастю відвідувачів не було меж. Дуже всі вдячні і дуже це не пафос. Ми говоримо, дійсно, при таких умовах ще краще хочеться працювати. Уже ми не боїмося, що буде холодно, що не буде мати куди дітися. Комфортно стало з тих пір, як Олексій Олексійович зробив нам оце опалення УФО. І окрім того, вікна поставили, двері поставили, це буде ще набагато тепліше тут. Тут дубало, тут така холодіна, що невозможно було працювати, а зараз вже стало комфортно. Наразі в Загнітківському будинку культури було замінено 11 вікон та 6 дверей загальною вартістю 240 тисяч гривень. А в минулому році тут встановили і електричні обігрівачі. Все це – частина програми «Півночі Одещини. Новий розвиток», що її ініціював нардеп Олексій Гончаренко. Ми йому дуже вдячні, і наші дітки, і жіночки, і бабки в нас. За всі роки ми ніколи так не грілися, як в прошлу зиму. Наразі в Загніткові проживає близько 2,5 тисяч жителів. Будинок культури – це чи не єдине місце відпочинку і дозвілля для населення. З поліпшенням умов у закладі тут має побільшати відвідувачів та учасників самодіяльності. Єлизавета Анохіна, Ігор Балагула, «Балінформкомпанія». Розвиток молодіжної політики в умовах децентралізації. Такою була тема зустрічі представників управлінського апарату Балтської міськради з делегаціями із Житомирської та Чернігівської областей. Організатором даного візиту став Центр розвитку місцевого самоврядування програми «ЮЛІД з Європою». У складі делегації – представники 20 об'єднаних територіальних громад з Чернігівщини та Житомирщини, які безпосередньо творять молодіжну політику на місцях. Мета зустрічі – прийняти краще з досвіду роботи Балтської громади та поділитися власними напрацюваннями в реформі децентралізації. На той час, коли ми створились, ми були найбільшою і найпершою громадою в області і одною з 5 найбільших громад на Україні. З тих результатів, які ми маємо на сьогодні, ми впевнились в тому, що ми тоді зробили правильний крок. Вже майже 25% голів мікрорайонів, громадських організацій та органів самоорганізації населення у нас очолюють самі молоді люди віком до 35 років. Почали з'являтися ініціативи вже безпосередньо від представників громадянського суспільства. Учень або студент, він може вільно спілкуватися із людиною певної професії. Ми приходимо до установ, ми спілкуємося
із фахівцями. Ми задаємо просто безліч питань, які, починаючи від того, де можна отримати освіту, до питань, а яка у вас заробітна плата. До об'єднання бюджет міста та сільських рад разом складав неповних 18 мільйонів. З початком децентралізації ця сума виросла в рази. Так, у 2018 році лише на освіту було виділено 115 мільйонів гривень. В ході зустрічі делегація відвідала ряд закладів міста, серед яких і фізкультурно-здоровчий комплекс та кіноконцертна зала, що в перспективі стануть центрами молодіжного дозвілля та розвитку. Через велику пожежу, що сталася влітку минулого року, в Балтській школі номер 3 учні втратили можливість повноцінного користування послугами шкільної бібліотеки. Тож старшокласники мріють мати сучасну бібліотеку, яка буде відповідати всім вимогам нової української школи. І 21 жовтня, напередодні Дня шкільних бібліотек, восьмикласники провели зустріч із бібліотекарем Анною Фоміною, де ділились своїми баченнями бібліотеки майбутнього. Я гадаю, що там мають бути читальські зали, щоб дитина змогла прийти, почитати книгу, вибрати таку книгу, яка їй більше подобається. Книга, інтернет, вони можуть доповнити один одного. Книжки тут є як відділи для дорослих і для дітей. Є комп'ютери для удобства, якщо деяких книг немає, щоб можна було знайти в інтернеті або пограти в якісь ігри, наприклад, після школи. В школі колегіумі навчається 684 учні. До їхніх послуг шкільна бібліотека має біля 29 тисяч художніх та навчальних книг. Більше половини – підручники. На думку учнів та бібліотекаря Анни Фомінової, сучасна читальна зала має бути комп'ютеризована. Проте навчальний центр не може бути якісним та повноцінним без друкованих книг та підручників, додає Фоміна, бо книга найкраще сприяє розвитку творчих здібностей школярів. Дуже важливо, що в школі в нас є бібліотека, тому що нам дають щороку книжки, які ми користуємося безкоштовно. Ми недавно вчили вірш балтського письменника, а в інтернеті його дуже тяжко знайти, а в бібліотеці можна піти і взяти її. Книга дає більше представлення о том, що відбувається в той момент з головним героєм або з старостепенним. Фільм більш поверхностно відображає всю ясність картин. Коли книгу дитина читає, більше розвивається уява, логіка, мислення, особливо критичне мислення. Бібліотека майбутнього школи номер 3 вже зовсім поруч, адже днями розпочались роботи з реконструкції постраждалого головного корпусу школи-колегіуму, на ремонт якого виділено 37 мільйонів гривень. Про хід ремонтних робіт розповімо вам вже в наступному випуску новин. Національна скаутська організація «Пласт» тепер є і в Балтській громаді. До її складу входять близько 30 пластунів. Метою скаутського руху є сприяння всебічному патріотичному вихованню на засадах християнської моралі. В Центрі дитячої творчості юні скаути разом із наставниками презентували громадськості основні ідеї та цінності пластунів, що впроваджуються в Балті. Наша організація не політична, вона виховна та лідерська. Вона скаутська, незалежна, позаконфесійна, національна і добровільна. Мета – виховати і самовиховати. Тобто, щоб людина самовиховувалася в лідерських, особливо в лідерських основах. Власне, не так, не той лідер, кого призначили серед дітей. А от якщо ти працюєш найбільше, значить ти лідер, значить тебе мають слухатися. В пласті можна розвиватися. Ти футболіст, розвивайся в сторону футболу. А ти мистецтво, ти призначений, розвивайся в сторону мистецтва. Ти бачиш себе в зв'язках з соціумом якихось, розвивайся з цим. Темнозелений або коричневий однострій, головний обір, пластова хустка, відзначки та свисток – основні зовнішні ознаки пластуна. Та першочерговим є дотримання правил – бути вірним Богові і Україні. Допомагати іншим та жити за пластовими законами. А ще пласт – це хороша можливість знайти нових друзів, подорожувати і весело проводити час, кажуть юні скаути.
нові знайомства, подорожі, виховання, саморозвиток. Навіть у тих людей, які не можуть себе розвинути, у них відкриються якісь нові таланти, є у когось своя точка зору. Я планую здобути самовихованість, щоб бути справжнім патріотом своєї держави, бути вихованим, самодисциплінованим та патріотичним. Бути корисним, здоровим та уважним, щодня робити добрі справи, вміти жити в гармонії з природою та людьми – це далеко не повний перелік завдань, які ставлять перед собою пластуни. Найближчим часом на них також чекають цікаві подорожі. Участь в міжнародній щорічній акції «Віфліємський вогонь миру», Різдвяне свято в Харкові та крайовий табір «Клич лицарів» у Львівській області. Золото і запрошення на найпрестижніший у світі міжнародний фестиваль циркового мистецтва «New Generation», який відбудеться на початку наступного року у Монте-Карло. Такий результат участі нашої землячки, восьмирічної подільчанки Софії Теплої у 20-му ювілейному міжнародному фестивалі циркового мистецтва в Італії. Софія була наймолодшою учасницею фестивалю і єдиною, хто виступав із сольним номером. Але це не завадило їй обійти 30 найсильніших циркових номерів учасників з різних країн. Ми вітаємо Софію з перемогою. Про те, як зустрічали її у Подільську в рідній школі, ви дізнаєтесь в нашому наступному випуску. На сьогодні це були всі новини на телеканалі «Балінформкомпанія». З вами була Ольга Ігнатова. До нових зустрічей. Хай щастить!